Всесвітній день води відзначають 22 березня. Резолюцією Генеральної асамблеї ООН рекомендовано державам цього дня проводити заходи, присвячені підвищенню інформованості громадськості стосовно важливості збереження та освоєння водних ресурсів. На сьогодні проблема нестачі води для Коломиї та Коломийщини поки невідчутна, однак її варто унеможливити. З такою метою фахівці Коломийського міжрайонного управління водного господарства провели лекції для місцевих школярів. Здавалося б, на землі не повинно виникати дефіциту води та проблем з цим ресурсом, адже 70% поверхні нашої планети вкрито водою, каже Володимир Лахнюк, головний фахівець Служби водних ресурсів Коломийського міжрайонного управління водного господарства. Однак лише 3% – прісна вода, а для вживання та потреб люди можуть використовувати усього 1% водних запасів. Проблема води – це не проблема води, що її не вистачає. Проблема в тому, як ми її використовуємо, як ми зберігаємо цю питну воду. Що ж до Коломийщини, то тут є 359 малих рік, 151 ставок. А ще повноводний пруд, продовжує фахівець. Цього б мало цілком вистачити, однак через нераціональне використання ресурсів навіть у побуті і забруднення річок та берегів водойм, питної води з кожним роком стає усе менше. Щоб вода набула того первинного вигляду, щоб була готова до вживання, потрібні тисячоліття. 20-те століття, було проблеми нафти. 21-те століття – це буде століття проблеми води. Людям в світі не вистачає водних ресурсів. Україна займає 95-те місце в світовому рейтингу якості води. Усе це наслідок нераціональної діяльності людей, підприємств чи відгумін масштабних, а то й місцевих екологічних катастроф, каже Володимир Лахнюк. Тому, аби наше і наступне покоління не стикалось з проблемою дефіциту водних ресурсів, потрібно організовувати роз'яснювальні бесіди, переконаний пан Лахнюк. Власне, з нагоди Всесвітнього дня охорони водних ресурсів спеціалісти Коломийського міжрайонного управління водного господарства зустрілись з учнями 8-ї школи. З учнями, з молоддю, для того, щоб донести їх, щоб вони донесли навіть своїм батькам, що існує така проблема. Під час таких лекцій діткам нагадують та розповідають прості правила економного використання води, які дуже часто порушує не один дорослий у побуті. Лекцію проводить Оксана Семчук, прес-секретар Коломийського міжрайонного управління водного господарства. Фахівець наголошує, аби хоч трохи зберегти ресурси та й зрештою зекономити сімейний бюджет, варто приймати душ, а не ванну. Завжди вчасно ремонтувати пошкоджені крани та труби. Не прати білизну, якщо барабан пральної машини заповнений не повністю. І це ще далеко не все. Як ми чистимо зуби? Це теж елементарні речі, здавалося б. Але насправді ми мусимо напускати водички в маленький невеличкий стаканчик, і так ми чистимо зуби. Крім цього, таке важливе правило, як мити правильну посуд. Саме правильніше – це коли ми користуємося посудомийною машиною. Але, як ми розуміємо, не у кожного є можливість користуватися посудомийною машиною. Як альтернатива, ми напускаємо повну раковину води, замочуємо туди брудний посуд, після того під невеличкою протічною водою його промиваємо. Учні уважно слухають та активно долучаються до обговорення. Семикласниця Марія впевнена, ця проблема гостро, рано чи пізно постане у кожній країні. Я думаю, що це так би в всіх країнах є, через те, що це зараз ще й в нас такий момент, війна йде, і треба якраз це все економити. Схожі заходи фахівці проводять щороку. Цьогоріч планують поговорити про збереження водних ресурсів як з дітками у місті, так і у районі. Ольга Гериджук, Андрій Флоря, події НТК.